40 вчителів Луганщини вивчали тактичну медицину та психологію. Лекції в Кремінському кадетському корпусі дали для них читали офіцери Нацгвардії спільно з представниками кадетських сил та національних збройних сил Латвійської Республіки. Практикував освітян загальноосвітніх шкіл та коледжів інструктор з тактичної медицини та психології. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Учу, щоб ми могли вчити наших солдат, школьників, кадетів. Елмар Сплявінш – головний капелан Збройних сил Латвійської Республіки. Приїхав на Луганщину, щоб розповісти вчителям захисту вітчизни, як у них в Латвії проходять уроки військово-патріотичного виховання молоді. З точки зору духовної даю і даю цю мотивацію, щоб вони ніколи не здались ні в яких ситуаціях. Покажу перше відео. Наша организация, которую я представляю, участие в кадетских силах Латвии основано на добровольной основе. Здесь это учебный предмет в школах. Это главное различие. Знания, опыт и уровень педагогов очень похож, как в Латвии. В актовій залі кадетського корпусу зібралося 40 вчителів загальноосвітніх шкіл та коледжів. Лекції для них читали не тільки латвійські представники, а й офіцери Нацгвардії України. Вони розповіли про свою службу. Запитати ви можете почитати, це виділи із законів України. Повинен бути розроблений відповідний план, завдяки якому всі навчальні заклади і викладачі, які викладають цю дисципліну в школах, повинні розуміти, по-перше, важливість викладання цього матеріалу, по-друге, це знати і особисто володіти всіми необхідними навичками. Спілкуватися з викладачами предмету саме в східному регіоні, де потреба існує у вивченні досвіду, передачі цього досвіду, а також є можливість надати методику проведення занять. Після лекції – практика. Інструкторка з тактичної медицини Лариса знайомить вчителів зі складом аптечки військового на полі бою. У нас там знаходиться турнікет або джгут кровоспинний. Для чого він потрібний? Він потрібен для зупинки масивних кровотеч. Потім Лариса показує, як евакуюють поранених та надають першу медичну допомогу. Зробити руки в замок. Все видно? Далі. Наклоніться під нього, тобто зробити наклін під нього. І підняти, тобто одною рукою ми будемо вести огонь, а второю переносимо. Пов'язка робиться через підпахвинну область. Так як я викладаю захист вітчизни вже 25 років фактично, то дійсно цікаво. Нові технології, нові якісь препарати, там, нові інформація нова. Це дозволяє практично і більш докладніше преподавати дітям предмет, розказувати цікаво про те, що ми дізнаємося, і викликає цікавість у дітей до предмету захисту вітчизни. Це все як діти дивляться, що це цікаво дорослим, і їм також це становиться цікаво. На другий день тренінгу психологи Нацгвардії розказують вчителям, як згуртувати колектив, а представники Національних збройних сил Латвійської Республіки показали, як урок з вогневої та тактичної підготовки проводиться в них. Олександр Рибаченко, Роман Саревський, події.